Сьогодні 29 липня, це 883-й день анексії Криму. В студії для вас працює Софія Бляєва. В окупованому Криму триває суд у справі кримських татар, які 18 травня проїхали вулицями Судака на автівках з національними прапорами на честь пам'яті жертв депортації кримських татар. Розглядають скаргу місцевої поліції щодо припинення провадження стосовно 4 кримських татар. Начальник судакської поліції наполягає, щоб суд продовжився. Сьогодні розглядають справу Аблякіма Аблякімова і Енвера Чауша. На 1 вересня заплановане засідання щодо Сейтмемета Сейтумерова. Щодо Аліма Муслядінова дата наразі невідома. Кримська влада тільки за добу відреагувала на зміну статусу півострова. Після приєднання Криму до Південного федерального округу півостровом керуватимуть з Ростова. До Південного федерального округу тепер входять Адигея, Калмикія, Краснодарський край, Астраханська, Волгоградська та Ростовська області, а тепер ще і окуповані Крим і Севастополь. Наразі цей сюжет готується до ефіру. Росія ветувала український проєкт заяви Радбезу ООН по Криму. Всі члени ООН отримали текст проєкту заздалегідь і мали або підтримати, або блокувати його. Російська делегація за кілька хвилин до закінчення голосування заблокувала заяву. Росія була єдиною країною, яка висловила свою незгоду з заявою, що підготувала українська делегація. У тексті заяви було зазначено, що члени Ради безпеки висловлюють глибоку стурбованість у зв'язку з рішенням президента Російської Федерації включити анексовані Крим і місто Севастополь до складу Південного округу Федерального округу Російської Федерації. Міністерство освіти України засудило поїздку своїх педагогів до окупованого Криму. Воно звернулося до СБУ і Генпрокуратури за правовою оцінкою їхніх дій. Раніше у ЗМІ поширили інформацію про те, що 15 працівників українських вишів взяли участь у міжнародній науково-практичній конференції «Російська мова в політкультурному світі», яка відбулася на початку червня в окупованій Ялті. У заяві українського міністерства сказано, що проведення міжнародних наукових заходів в незаконно анексованому Криму має на меті легітимізувати факт анексії в очах міжнародної спільноти. Вже відомо, що одна з викладачок, яка відвідала Кримську конференцію, звільнилася за власним бажанням. Безперечно, що питання ідеологічного позиціонування і того, як ці викладачі працюють зі студентами, тому що ми розуміємо, що ці викладачі працюють зі студентами в аудиторіях. Вочевидь, тоді необхідно так само вияснити, яку ідеологію, які ідеї пропагували ці викладачі в аудиторіях. І, безперечно, це буде наступним кроком, який будемо вчиняти, будемо виясняти, яким чином, в принципі, викладали ці викладачі і чи є можливість того, що інші викладачі дотримувалися подібної ідеології. Безперечно, над цим так само треба працювати. Google Maps повернув радянські назви населеним пунктам анексованого Росією Криму. Днями сервіс Google перейменував низку населених пунктів згідно з постановою Верховної Ради України. Красноперекопськ перейменували на Янакапу, Красногвардійське – на Курман, Кіровське – на Іслям-Терек, а Совецьке – на Ічкі. Призначений Кремлем глава Криму Сергій Аксьонов назвав це перейменуванням потуранням русофобській істерії Києва. Колону важкої військової техніки в Криму зафільмували випадкові свідки. Окупанти перевозили озброєння по трасі Сімферополь-Севастополь. Крім звичайної військової техніки, по дорозі рухалися машини з далекобійними ракетами. Тим часом розвідка Міністерства оборони України заявляє про посилення Росією військової присутності в анексованому Криму. А вот это уже ракета там, да. 300 там. Или что там морское.
Посттравматичний деформуючий артроз лівого ліктьового суглоба другого ступеня. Такий діагноз поставили політв'язню Олександру Костенко в російській в'язниці. Тепер йому необхідно зробити протезування суглоба. Торік в лютому його затримали представники кримського ФСБ і зламали хлопцеві руку. Операцію зробили запізно, і рука наразі сохне. Адвокат Костенко Дмитрій Сотников неодноразово подавав запит про стан його здоров'я. Колишній міліціонер і активіст Євромайдану Олександр Костенко начебто за напад на кримського беркутівця в Києві присуджений до 3 років і 8 місяців колонії. Экспертизу может назначить только суд. Адвокат может получить заключение специалиста. И заключение специалиста, когда имеется в деле материал экспертизы, всегда оценивается второстепенно. То есть если я, допустим, сейчас делаю заключение специалиста, хотя рентгеновские снимки не выдают, то есть это проблема еще получить рентгеновские снимки, чтобы это заключение специалиста сделать. И, допустим, заключение специалиста будет противоречить той выписке, которую предоставили, соответственно, из ФСИН. Тогда судья должен будет назначить судебно-медицинскую экспертизу, и он ее назначит. Но он ее назначит в государственное медицинское учреждение, и это государственное медицинское учреждение подтвердит именно ту выписку, которую дало ФСИН. Я считаю, что в таких делах, как Сашина, в политических, нужно выходить на международный уровень, да, и пытаться говорить об этом именно вне российского государства. З початком курортного сезону в окупованому Криму на півострові традиційно подорожчали практично всі харчі, повідомляє Кримреалії. За інформацією так званої служби державної статистики Криму, кілограм яловичини без кістки коштує 425 рублів, коли торік за кіло просили 399 рублів. Масло вершкове в середньому коштує 441 рубль за кілограм. У 2015-му воно коштувало 381 рубль. Ціна на цукор варується від 55 рублів за кілограм і вище. Щодо овочів і фруктів, тут ціни виросли ледве не вдвічі в порівнянні з минулим роком. Кримчани кажуть, щоб прогодувати 2 людей на тиждень необхідно викласти в середньому 3000 рублів. 1003 надо, это минимум. Потому что мужика, извините, не накормишь куриными шейками. Они тоже мясо хотят и колбаски. На неделю? Ну, если так хорошо, добряче, около 3000. Так, с мясом. Ой, цены, как вам сказать, одурманившие. Очень дорого. Пенсия маленькая, а цены очень большие. Надо, чтобы немножко поменьше были. Ну, конечно, немножко на оптовом немножко дешевле, чем в остальных рынках. По-моему, с 1000 сейчас выходить не стоит в магазин, да. Відпочити безкоштовно на пляжі в парку Тиха бухта більше не можна. З 27 липня вхід до Коктебельського парку коштує 70 рублів з однієї людини. Окупаційна влада аргументує це тим, що вивіз сміття з бухти обходиться в 1 000 000 рублів. Раніше вирішили не стягувати плату з туристів, допоки не облаштують місця під намети, стоянки для машин і видачу чеків про оплату послуг. Проте нічого з цього переліку не зробили, а невідомі люди вже самовільно встановили шлагбаум і вимагають гроші з відвідувачів. После этого мы должны вам верить Министерство экологии. А вы можете трясти дрова? Пусть он только пешком ходит. К нам вообще никто не приедет. Чтобы не заезжали сюда, не на машинах. Что власть запретила людям проникать на эту территорию. Выход должен быть, и он, в принципе, очевиден. Есть правоохранительные органы, есть добровольные дружины, которые местные органы самоуправления могут организовывать, и которые могут наводить порядок здесь. А шлагбаумы здесь не должны стоять. И это все должно, первое, быть гражданские слушания мнения людей. Это тоже Конституция предусматривает. Ну, то есть, я говорю, послушал, я смотрю, тут самые прямые нарушения Конституции Российской Федерации. Сюжет про приєднання Криму до Південного федерального округу готовий до ефіру.
Окупанти втратили відразу 2 ватажків, бравших участь у кампанії «Кремнаш». Так званого севастопольського губернатора Сергія Міняйло відправили до Сибіру, а керівника ліквідованого Кримського федерального округу Олега Білавінцева відправили на аналогічну посаду на Північному Кавказі. Процес об'єднання округів ніяк не вплине на мешканців нашого півострова. Такий процес дозволить підвищити ефективність управління. Тим більше, що, незважаючи на кримські особливості, у нас із сусідніми регіонами дуже багато схожого. Так званий голова Криму Сергій Аксьонов позбувся безпосередньої московської опіки. Тепер путінські спостерігачі за Кримом знаходяться далеко від півострова – у Ростові. Ми – солдати президента і виконуємо його накази. Кримчани високо цінують той величезний внесок, який Олег Євгенович Білавінцев зробив у перемогу Кримській вісні, у воз'єднання Криму із Росією. Він продемонстрував найкращі якості справжнього